найбільш харизматичних політиків України Олег Ляшко програв президентську кампанію 2019 року. Натомість отримав фантастичний подарунок долі – сина Сашка. Я програв вибори, тут раз я отримав більше, в мільйон раз більше. Сьогодні глава радикальної партії вчить англійську за творами Хемінгуея та цитатами шейха Мохаммеда. Залишається у політиці 24/7 і налаштований боротися за найвищу посаду в державі. Я вважаю себе абсолютно професійним, абсолютно компетентним і підготовленим до роботи політиком. Чому варто цінувати дитинство у сиротинці? Це сьогодні мені всі зараз дають, о, йолки-палки, дом має, те має, все має. Не дай Бог нікому пройти моє життя. Говоримо з Олегом Ляшком про цінність поразки у президентській кампанії. Я чуманію, як таке може взагалі бути? Чому він не вірить у закон про олігархів, виступає проти ринку землі і мріє про Україну як парламентську республіку? Вони приводять до влади владу, президентське крісло, а потім виявляється, що той, кого вони привели до влади, бореться проти олігархів. Це як бджоли проти меду. Борються вони проти олігархів. Про найкращий час у житті. Лідер радикальної партії Олег Ляшко. У проєкті «Люди великого міста». Я готовий ще 5 виборів програти, але потім виграю. Я всіх попереджаю. По-перше, я надзвичайно рада знову вас бачити. Ви в якийсь час зникли з інформаційного поля. Але я думаю, що настає певний час, коли від політиків треба також відпочивати. Як ви відчуваєте, сьогодні є запит на якийсь певний крайній радикалізм, на вашу несамовиту любов до українців? Надіюсь. Так? Надіюсь, що цей запит є. Є? Але... Тішу себе, тішусь думкою. Але я зараз, може, скажу якусь крамолу, але це ж наше з вами не перше інтерв'ю. І я думаю, що насправді ви набагато глибший, аніж той народний образ, який ви створили, чи політтехнологи створили вам. Ви, я б сказала, такий собі сибарит. Ви любите життя, ви цінуєте, ви знаєтеся на житті. В народі є така приказка – простота хуже воровства, та? А от ця глибина, її сьогодні не вистачає. Більш змістовних політиків сьогодні потребує час. Згоден. Та? Згоден. То як ви будете повертатися у велику політику? Поживемо, побачимо. Я думаю, що шлях один стандартний – підтримка людей. Технології міняються, да, інтернет – це інше, але ж люди все одно ж голосують. Я думаю, що ви могли стати таким собі українським Борисом Джонсоном. По-перше, ви прийшли з журналістики, по-друге, ви мали достатньо президентських амбіцій. Чи вони ще й досі зберігаються тут? Президентські амбіції? Однозначно. Да? Борисом Джонсоном – я Олег Ляшко. В кожного свій шлях і своя доля широка. Хтось так іде, хтось так, хтось отак. Я йду отак. Нехай важче, довше. Але я думаю, що дійду. Був якийсь момент в житті, коли ви відчували, що ви йдете якимось абсолютно унікальним шляхом? Тому що, в принципі, історія вашого дитинства, вона не предрікала величезного успіху. В який момент оця віра в те, що щось, якесь диво має відбутися в житті, з'явилася у вас? З дитинства. Мені мама розказувала, що я скакав на кроваті і казав у бабушки в Комунарську. Буду генеральним секретарем ЦК КПСС. Надивилися програму «Время». Да. З дитинства дивився програму «Время». Я й зараз упевнений, що мій шлях унікальний і особливий, тому що не буває випадковості. Не може дитина з нуля, навіть не те, що з нуля, а там з від'ємних позицій, з дитячого будинку, інтернату, дойти до самих висот. Значить, є місія. Ну, є люди, яким просто щастить, вони такі везунчики по життю. Про вас так не скажеш. Так, да, у мене все крізь тернії. Да. Крізь тернії а як так могло статися, що при живій мамі ви в сиротинці опинилися? Як так сталося? Я думаю, що мама родила ж мене в 19,5 років. Я хотів сказати, що може краще мами спитати, але я думаю, що її якраз питати не треба. Я ніколи з нею про це не говорив, не питав. Вона мені намагалася говорити, щось пояснювати. Я сказав, мама, давай, не будемо ворушити минуле. Де батько, чому я батька ніколи не бачив, чому я в дитдомі виріс, чому я в інтернаті виріс. Я все забув і все пробачив. Більше того, в мене сьогодні прекрасні стосунки з мамою. Я їй майже щодня дзвоню, питаю, як твій тиск,
як ти, що ти, ми зустрічаємось, ми спілкуємося. Я не хочу, розумієте, час все одно назад не вернеш, нічого не поміняєш. Що з того, що я їй буду питати, мама, ну от скажи, як ти мене здала в дітдом? Ми що, були на її місці, коли вона в 19 років родила дитину, да? Коли батько кинув, совєтська власть, це сьогодні ходять, чоловіки за руку ходять, жінки за руку ходять і дивляться, типа, що це нормально. Да? А раніше, коли дівчина в 19 років рожає, сільська дівчина в 19 років народжує дитину. Всі ці народна молва, розмови, то сьо і так далі. А вона студентка, по-моєму, навчилася десь в якомусь училищі. Тому я не хочу її бередити. Скільки вам років, коли от свідомо ви згадуєте якісь? Я от пам'ятаю своє дитинство, шлях з дому через до школи, він лежав якраз через інтернат. Mm-hmm. І це було, ну, для мене жахливе враження. Я бачила тих дітей, в яких не було батьків. Ясно, що в невеличкому місці всі знають, що там за діти, історію кожного з них. І я повз проходила, і ну, я навіть досі пам'ятаю цих дітей. Що ви згадуєте, коли ви зрозуміли, що ви в сиротинці, що мами немає поруч? Є якісь спогади? По інтернату? Та найкраще. На самом ділі, да, от у нас була конкуренція із середньою школою в Борзні. Вони мене навіть колись із середньої школи пацани побили за публікацію в газеті. Але це збоку. Так ідеш, думаєш, ой, йолки-палки, інтернат, там так страшно. Я згадую тільки найкраще. Понятно, що щось там, ну що, ну могли побитися, могли там, значить, хтось там конфету не поділив, да? Коли кому щось присилали конфету, то треба було з усіма ділитися. Це в мене, до речі, із дитинства, виховання. В тебе щось є, завжди поділись. Не должен сам жрати, не должен десь під одіялом кресятничати, там щось їсти і так далі. Ні, от є кусочок, розділю, між 10 собаками косточку розділю. Є кусочок, поділю з усіма, хто рядом. А викладачів ви когось згадуєте? Звісно, не просто згадую. Я кожного з них пам'ятаю ім'я по батькові, прізвище, про кожного пам'ятаю. Так. Галина Васильівна Гайка у Яблунівському сільському інтернаті. Ми в неї в червні часник крали на городі. Вона, я потім пам'ятаю, приходить, каже, от якісь паразити, часник у мене весь повидьоргували. Ми сидимо там мовчки, бо це ж ми ці паразити. Вночі вилазку, вечір, 9-10 вечора, темно, а вона недалеко від інтерната жила. Ми до неї на город часник надьоргали із чорним хлібом. Я по сьогоднішній день люблю часник з хлібом. На ніч наїмся, розсіта все фиркає, відвертається, часником пахне. Це якісь часи, насправді, ви згадуєте? От в мене також враження, хоча ми жили ж як всі, насправді, та? Але якісь такі спогади, що ми були найщасливішими. Да, та? Да. А сьогодні щасливих людей не так багато. Коли ви сьогодні подорожуєте Україною, ви бачите, які сьогодні настрої? Як виживають в Україні українці в маленьких містах? Та як виживають, дуже важко виживають, це зрозуміло. Але дивіться, настрій залежить від нас. Я був в дідомі, я в інтернаті був. Я коли приїхав в Київ, у мене не було де ночувати. Це сьогодні мені всі зараз дають, о, йолки-палки, дом має, те має, все має. Не дай Бог нікому пройти моє життя. Я нікому не бажаю мільйонної долі мого життя. Да? Коли я на вокзалі ночував, бо в мене не було де. А я не знаю цю історію, коли це було? Ну, це давно, в 90-ті, коли я закінчив інтернат. Так. Різне було. Доводилося на вокзалі ночувати, тому що не було де ночувати. Ви приїжджаєте в Київ тоді? Так, я закінчив інтернат, я приїхав в Київ, не поступив на факультет журналістики. А ви одразу в університет? Звісно, до Москаленка Анатолія Захарича покійно. Так а ви ж сиротинці, там якісь мали би бути преференції? Ніяких преференцій не було. Напівсирота? Ні, ніхто нічого. Які преференції? Преференція одна. Коли папа депутат, чи секретар райкому, чи ще хто-небудь, Ото преференція. А всі інші і де ви завалилися, на якому іспиті? По-моєму, на історії. Причому, що я історію і тоді чудово знав і любив, і зараз люблю. Спеціально завалили. Наприклад, був цей твір, відводили там на твір українською мовою 3 години. Я його написав за годину чи за півгодини. Іду, здаю, пам'ятаю, сидить ця комісія, Москаленко мене питає, Ляшко, а ви що, вже все? Кажу, да, здав. А, ну добре. Ну, по твору, по-моєму, хороша оцінка була. А на історії на останній завалили. Я ще пам'ятаю, підходжу до Анатолія Захаровича, кажу, слухайте, може вам взятку дати, щоб ви мене прийняли?
Зухвалий. Ні, в мене просто гроші були. А звідки? Я писав, до районних газет писав, я в колгоспі там корів пас, по 300, по 400 рублів заробляв. Тобто я коли закінчив інтернат, в мене десь 3-4 тисячі рублів було. Совєтських, не дерев'яних, так, а таких хороших, коли рубль до долара 68 копійок був, то вони в мене були. Перші гонорари – це якраз ви за публікації в місцевій газеті, так? Півтори рубля за публікацію, там по 2 рубля. І що, ви не витрачали ні на що ці гроші? А куди мені витрачати? Я був в інтернаті, там повне це забезпечення. Угу. Тобто одяг купляти не треба, їсти купляти не треба, все… Складірував гроші на книжку. Так. Так, бо ви могли на ці гроші, як ви їм розпорядилися? Вже могли якось... Я машину купив. Яку? У мене була перша моя машина, восьмерка гнілої вішні. Бандитський колір такий, 90-й рік. Причому перед... Скільки мені було? 17 років. 17 років, так. Да. Це було перед подорожанням, перед реформою Павловською, коли воно обвалився, цей рубль. Я тоді купив восьмерку гніла вішня. Пам'ятаю, Васадзе був, так, голова украв, то він тоді був представник цього АвтоВАЗа в Україні. Я в нього взяв інтерв'ю Тарила Шакровича і купив машину після інтерв'ю. Заплатив гроші, Не даром взяв, а гроші заплатив. І купив машину. Мені було 17 з гаком років. Восьмерка гніла вішня. Всі тільки мріяли про цю машину, а вона в мене була. А ви шкодуєте, що ви залишили журналістику? Ні, то, по-перше, я її не залишив. Я продовжую далі писати. Ну, ви ж писати. Пішли в політику. Так, да, ну воно все ж пов'язано. Ну, ви, скажімо, могли очолити, я не знаю, якийсь медіахолдинг. Можу. Може, колись, як вийду на пенсію, очолю. А поки що вам це не цікаво? Мені не цікаво, тому що політика – це моє життя. Тому що я цим займаюся дуже професійно. Я цим займаюся, знаєте, як селянин, вчитель, чи військовий, чи шахтер. 24/7. Зранку до вечора. Лягаю, я читаю все, що в світі відбувається. Встаю, я читаю все, що відбувається. Кожен день я тільки цим і займаюся. Тому я вважаю себе абсолютно професійним, абсолютно компетентним і підготовленим до роботи політиком. Життя навчило вас тримати удар, але чи знаєте ви, що таке хвилини відчаю? Ну, інколи буває, так. Що це? Ну, різне. Наприклад, коли програв вибори, мені здавалося, що 13,5 років. 4 скликання підряд, депутат парламенту, підтримка людей, то все, тут беру, програю вибори. Я чуманію, як таким може взагалі бути? А потім, навіть по бутилці вина пив в день, отак, глушив, не з горла, а з бокала. Ну так, тиждень десь, це я вперше про це кажу, бувало. Потім я зрозумів, що все, що не робиться, на краще. Я програв вибори, Господь мені послав сина. Через 18 років, різниця між донькою і сином – 18 років. Донька виросла, я не бачу, як вона росла. Тому що я весь час служу народу, розумієте? Спасіба ніхто не скаже. Ну ти й повинен служити, не зважаючи, не за спасіба, а для свого серця, для себе. Я програв вибори, тут раз я отримав більше, в мільйон раз більше. Малого, прекрасно малого. Я вважаю, що сьогодні насправді в мене найкращий час. Я готовий ще 5 виборів програти, але потім виграю. Я всіх попереджаю. Всі, хто мене списує з рахунків і ставить на мені політичний хрест, я скажу, що я на їхню могилу букет квітів передам. Та що хай не спішать. А ви думаєте про те, у який спосіб ви будете повертатися? Тому що насправді, враховуючи ваші тісні знайомства, стосунки із олігархами, та, зокрема, чи не здається вам, що все, що відбувається сьогодні, якщо аж раптом це не театр, та, це не якась домовленість президента з олігархами, а реальний закон, який може вдарити по олігархам. Чи думали ви, що насправді олігархи можуть об'єднатися і обрати собі іншого кандидата на пост президента? Я не знаю, я не думаю, що олігархи об'єднаються, щоб обрати президентом Ляшка. Тому що Ляшко буде дуже незручний для них президент. Тому що для мене пріоритетні олігархи, а оті прості роботяги, селяни, які за мене голосують. Тепер щодо цього закону. Я думаю, що все це показуха. Ну, хто тих олігархів троне? Вони приводять до влади владу,
в президентське крісло, а потім виявляється, що той, кого не привели до влади, бореться проти олігархів. Це як бджоли проти меду. Борються вони проти олігархів. Це перерозподіл, бабки, ресурси, можливості і так далі. Щодо повернення, я зараз не про це думаю. Я думаю про те, он малий пішов, перші кроки робить. Ну, Шурик вперед, вперед сонце. 19 червня, 2021. Сашко Ляшко, пішов. От я про що думаю. У мене зараз думки із моєю сім'єю, і з моїми рідними, і з моїми близькими. Я знаю, що я повернусь. А хто вночі прокидається до малого? Няня у вас є, напевно? Ні, вночі ми з Росітою. Няня в нас є. Так, але ну, вночі ви прокидаєтесь. Ну, звісно, малий з нами, все, так. Не досипаємо. Все нормально. Росіта мене перед родами попереджала. Каже, ти розумієш, що треба змінити буде спосіб життя? Кажу, ну да, розумію. Мала, що виросла з нею. На її руках, поки я був в парламенті. Ти розумієш, що треба буде приділяти увагу сім'ї? Кажу, ну да, розумію. Ну, а тепер я зрозумів, чому вона мене так питала. Тому що ти должен тричі на ніч, як мінімум, вставати. Зараз трошки менше, бо він доросліший, краще спить, а тоді це ще, як тільки родився. Я його беру на руки, я його боюся взяти. Він такий маленький, він такий тендітний, думаю, йолки-палки, оціми граблями, як візьму, ще щось десь передавлю чи переламаю, потім Росіта по голові дасть за це. Ні, ну, це фантастика. Це фантастика, на самом ділі. Ця дитинка встає, значить, вранці встає, рядом його кроватка стоїть. Він, як тільки просинається, Росіта його забирає і між нами кладе. Коротше, встає цей Чіполінка і дивиться отакі в очі, дивиться на неї, на мене. Потім опять лягає до мене, притулився, до неї притулився. Це фантастично. Це просто... Я отримую сьогодні такі емоції. Я думаю, що навіть коли я виграю президентські вибори, у мене будуть менші емоцій, ніж зараз, коли я дивлюсь на цю дитину. А скажіть, а якщо врахувати, що все ж таки більш визначну роль в історії української незалежності відігравав все ж таки парламент, можливо, Україна дійсно не створена для інституту президентства? Ви маєте на увазі ліквідація перетворення в парламентську республіку? Я про це думаю. Дивіться, я дуже з великою повагою ставлюся до наших людей. Навіть якщо вони не голосують за мене, навіть якщо вони обирають, в нас немає других людей. Ти не повинен обіжатися на людей, тому що вони за тебе не голосують. Ти повинен на себе в дзеркало подивитися. Чому вони за тебе не проголосували? Чому вони проголосували за твого конкурента? Значить, ти щось не доніс і не сказав. А як ви вважаєте, точки економічного зростання, якщо відкриваємо ринок землі, добре, чи залишаємося ми на карті Європи сільськогосподарською державою, чи ми оголошуємо нову індустріалізацію, враховуючи ідею президента стосовно створення нового інституту? Що... Інституту якого? Освіти? Так. А хто в тому інституті викладатиме? Ну, я не знаю. А допомогою діджитал сьогодні може Ілон Маск виходити в Zoom і викладати нашим студентам. Це не проблема. Проблема в тому, що а далі, ну ми навчаємо, в нас непогані університети. Ми ж з вами також вищу освіту отримали. Там да. Чудові викладачі в нас були. Що далі? Люди їдуть, тому що вони не знаходять роботи. Чому успішний сьогодні є Каліфорнійський університет? Тому що студенти мають можливість працювати в Силіконовій долині. Це як прив'язка. Правильно. В нас те саме відбувається не лише. Ще в там з КПІ або там з якимись технічними спеціальностями. Те саме відбувається і в гуманітарній сфері. Наші викладачі їдуть за кордон, наші оперні співаки їдуть за кордон, тому що тут немає майданчиків, тут немає можливості розкритися. Що далі? Наші люди їдуть за кордон з однієї причини, тому що сьогодні вони нікому тут не потрібні. Тому що в Україні не вітається ініціатива, не вітається успіх. Коли в тебе є успіх, замість того, щоб тебе підтримувати, тобі заздрять. Коли ти чогось добиваєшся, замість того, щоб брати себе приклад, кожен мріє, хай у нього згорить хата, хай у нього машина згорить, хай він сам збанкрутує і так далі. Ідеологія, навіть не ідеологія, а оця ненависть, заздрість, чорна така енергетика, на цьому країну не побудуєш. Навпаки, люди успішні повинні бути прикладом. Бери з них приклад, роби так, як він. А в нас
от держава має дати. Що ця держава дасть, крім болта в одне місце? Тому міняти оце все треба, у першу чергу із себе. Розумієте, кажемо, хочемо Європі, Європі. Подивіться на смітники після оцих свят, пікніків і так далі. За собою срач приберіть, коли у тебе просто самого в серці, в голові немає цього відчуття. Он я за забором в своїй хаті, за своєю хатою посадив 100 дубів. Потратив бабки зі своєї сторони, з протилежної сторони вулиці. Зілав полив, посадив дуби, посадив квіти, траву посіяв, поливаю її, плачу за це гроші. Питання, для чого воно мені треба? А ви ж не жили на державній дачі, до речі, не жили? Та на що мені ті державні дачі? Що за 13 років в політиці у вас не було спокуси сісти на якусь державну дачу? Ні, може спокуси були, тільки не сів. Так. Ні, державні дачі мені не треба. Дивіться, мені чужого не треба, але і своє нікому не віддам. Я в 45 років купив будинок. Я вважаю, що я своїм життям зробив все, щоб мати власний будинок. Я настоящий український, знаєте, такий, як українці жили, хуторами, куркулі і так далі. От називайте мене куркульом. Я своє маю, чужого не треба. Ви вважаєте, що це помилка президента, ну, перебратися в на територію державної дачі? На дачу? Звичайно. Що там робити? У нього був хороший дом. Я ніколи не був в тому домі, ну, розказують, непоганий дом. Живи в тому домі, на що ті державні дачі? Розказую, там, типу, охорона проти. Та, охорона проти. Поставте пункти охорони, дай все, то не проблема. Не треба ніяких державних дач. Всі ці комуністичні рудименти продати за аукціонна, прозорі конкурси, заробити кілька мільярдів. І на ці гроші построїти щось інше, той же університет, ті школи, ті лікарні, чи людям підняти там пенсії, зарплати. І все. А коли сьогодні ця показуха одних виселяють, ну, хорошо, одних висели, інші заїдуть. Чому ми з вами повинні їхні задниці оплачувати і їхню комуналку оплачувати? За які заслуги? Ви відпрацювали, більше того, вони ж лоби, в кожного з них же є будинки, є квартири. Я ж голосував, наша команда голосувала за всі ці прозорі відкриті реєстри. Кожен може зайти подивитися, в кого що є. У них все є, пентхаузи, тисячі квадратних метрів приватних будинків і так далі. Чого на державних дачах жлоб'ю живете? А тепер поясніть мені, Олег Валерійович. Зараз ми проїдемося, побачимо. Класні будинки є, машини є, не бідні люди в Україні. А чому тоді бідна держава? От ви дали собі відповідь на це питання, що не так з нами? Чому бідна держава? Тому що дурні. Чому бідні? Бо дурні. Так. А чому дурні? Бо тому бідні. Що бідні. Так. Тому що держава не відстоює, не понімає, не держава. Що таке держава? Ну, держава, держава. Держава – це конкретні люди. На посаді президента, прем'єра, депутати, міністри, чиновники. От що таке держава. Судді, прокурори, мінти. Держава – це ж не… Як пощупати ту державу? Тому що вони не понімають, чому пріоритети. Так. І все. От тому ми так і живемо. Тому що вони намагаються комусь сподобатися, комусь догодити. Десь там щось позичити. Це взагалі позор. Не ходимо як інваліди на костилях. Без МВФ прожити не можемо, без кредитів. Ну, бачите, вже ви можу вже скільки без МВФ, і судячи з останніх подій, навряд чи. Ні, так я про те веду мову. Отже, вам приклад, що насправді ти просто візьми і піди. От ніхто не вірив, що Господь ходив по воді. Да? Ніхто не вірив, що Господь там зцілив якогось лежачого, неходячого і так далі. От ти просто повірив це і піди. Так само без МВФ. Нам 30 років розказували, без МВФ не можемо, не можемо, не можемо. Ну, он 2 роки немає МВФ. Ну, живемо вже, живемо. Чи можемо жити краще? Упевнений, абсолютно. Можемо жити краще. Коли перестанемо торгувати сировиною. А ви подорожували світом? Багато. Так? Багато. Коли ви порівнюєте життя в інших країнах і тут, в Україні, ви вважаєте, що Україна має якийсь свій сценарій розвитку? Чи ви все ж таки тяжієте до якоїсь, я не знаю, можливо, європейської країни? З чим ви порівнюєте життя в Україні? Я вважаю, що Україна – це найкраща країна. Ну так, тому що, по-перше, це наша батьківщина. Я, дивіться, не тільки тому, все, що батьківщина – це само собою. Ніде нема таких ні можливостей, ні ресурсів. Це найкраща, найкраща країна. Я вважаю, що Україна гегемоном в Європі повинна бути. На одному рівні з Німеччиною, навіть не з Франції,
Хоча Франція теж велика і потужна країна. Але у нас є більше можливостей. Ми просто повинні почати себе цінити. Ми себе недооцінюємо, ми себе принижуємо, ми самі себе не поважаємо. Оцей комплекс меншовартості, коли ми ждемо, що хтось за нас щось зробить, хтось там поможе, що ми не можемо самі без когось прожити. Все це дури, відкинути все це треба. Ми самі можемо прожити, ми самі можемо для себе все зробити. Більше того, ми можемо іншим допомогти. І всі інші нам будуть заздрити. Треба просто повірити в себе і в свої сили. І проводить правильну політику. А ви особисто знайомі з президентом Зеленським? Так, да. Він мені колись бутилку водки в Луганську передавав. Так? Да. Ви були на концертах? Ні. Я на його концертах, на щастя, ніколи не був. І а не це, збираюся. Це на знак вибачення, тому що там гострі жарти були в кварталі про вас? Ні. Я був в Луганську. Це був десь грудень 13 року, якраз перед... всіми цими трагічними подіями з окупацією руськими мого Луганську. А Луганщина – це моя батьківщина по мамі. Я приїхав, там ми були в готелі «Дружба», зупинилися, я там ефіри проводив, зустрічі. І вечором за столом в ресторані в цьому готелі, за сусіднім столом сидів 95-й квартал. Побачили мене, і цей кошовий мені там передає бутилку водки, і Зеленський підійшов. Я з ними привітався, попробував їхню водку. Так поспілкувались нормально. Аж раптом Зеленський запропонує вам, я не знаю, якесь крісло, можливо, міністра чи там радника в Офісі Президента. Погодитесь? Ні. Чому? А тому що мені не треба подачок. Всі свої посади, всі свої крісла я візьму від людей. Угу. Мені ніяких... Більше того, він не може мені нічого. Він же своє крісло мені не запропонує. А мене... Інші крісла не... Безумовно. Мені не треба інші крісла. Скажіть, а ви... дуже... Але так. Я хотів би сказати, дивіться, мені не треба від нього ніякі крісла. Но якщо я можу щось зробити, щоб допомогти йому реалізувати ті його прекрасні плани, з якими він йшов на вибори, я готовий допомогти. Тому що ми всі живемо в одній країні. Я готовий своїм досвідом поділитися, своїми думками, своїми знаннями. Я йому бажаю успіху. Я це говорю щиро. Він мій політичний опонент. Ми з ним політичні конкуренти. Надію, що не вороги. Тому що, на жаль, у нас в політиці оці вороги – це неправильно. Ну, політична конкуренція, боротьба і так далі. Але я йому бажаю успіху, тому що програма, з якою він йшов на вибори, це прекрасна програма. Питання в тому, чи правду говорив, чи брехав, чи справді хоче її реалізувати, чи, як ото кажуть, поматросить і бросить. Я хочу, щоб він реалізував цю програму. Хто не хоче, щоб в нас був мир, щоб ми вернули Крим, Донбас? А ви думаєте, в Зеленському це вдасться? Ні, йому Чому? Це не вдасться. Тому що, по-перше, це не потрібно Путіну. По-друге, але, знаєте, це не потрібно. Як кажуть, насправді, якщо вдвох опонентів різні цілі, тому що Зеленському потрібен мир, а Путіну мир, як ви кажете, не потрібен, це означає, що вони можуть домовитися. Ні, вони не домовляться, тому що це не потрібно Путіну, а Путіну не треба незалежна Україна. І Путіну це не треба. Тому це велика трагедія для України. Тоді коли... за рахунок чого Зеленський збирається виграти другий президентський термін? Я не знаю. Це, я думаю, у вас буде можливість, поки в нас є свобода слова в країні, у вас буде можливість спитати його. Я робитиму все, щоб виграти президентський вибір. Але водночас... Бачите, кажуть в народі, що коли над політиком йде дощ, то це означає, що всі його мрії справдяться. Ну, бачите, от, я сподіваюся. Хто був вашим вчителем в світське життя? Я ж знаю, правда ж я сказала про коньяк? Ви питаєте за коньяк, коли я його вперше попробував. Була така історія. Був такий покійний Володимир Дмитрович Кобзар, це директор бази Київського потребсоюзу. Я в нього брав інтерв'ю, і він мені тоді дав, а тоді дефіцит був 90-ті, він мені коньяка дав, блок сигарет дав, австрійський, як зараз пам'ятаю. Я випив того коньяка, закуски ніякої не було, крім консервованих банки креветок. Так. І оце ми цими консервованими креветками закушували цей коньяк. Я потім тих креветок не міг їсти років 10. На все життя. Да. Ну, потім почав знову, але ну просто бачу креветки, мене тошнить. Ви скільки, якщо підрахувати, працювали журналістом? Багато. Якщо взяти і само дитинство, да, із районних газет, ну це десь 88-го року, так, до 2006-го.
Чи є сьогодні людина, яка вам і досі цікава, і якщо так, то яке би запитання ви поставили? Мені всі люди цікаві, кожна людина цікава. От я зустрічався із цими фермерами з Хмельниччини. Да? Ми з нею з мамою йдемо і говоримо, в неї дитина, троє дітей, одна з них – це сонячна дитина. Да? Він дорослий хлопець, Артем, але, на жаль, він хворий. І от я з нею говорю, я забув про все, я її питаю, а як ви за ним дивитесь? Вона його не кинула, вона не віддала його ні в дитдом, нікуди. Вона, цю дитину не можна ні на секунду оставити без нагляду. І ми з нею півгодини говорили, вона мені розказувала, як вони його рятують, коли в нього припадки, як вони допомагають, як там уколи роблять, як щоб він не захлинувся, не дай Бог, слюньою чи язиком, чи рвотою. І мені було з нею надзвичайно цікаво говорити. Ця проста жінка, але наскільки глибокі і важливі речі говорила. Вона дуже проста, але вона дуже героїчна. Кажуть, що в парламенті, ну і взагалі в українській політиці така... А що говорити про політиків, з так, ким цікаво? Так, як така концентрація чорної негативної енергії, що треба якось відновлюватися. От як ви відновлюєте? Дома. Із сім'єю, із собаками. Так. Це правда. Там це просто. Це треба мати бронебойну таку шкіру, як у мене, да? І навіть вона не витримувала. У мене там скакало давлення. Мені інколи доводилося, там є медпункт, я вранці йшов, ставив капельницю, щоб мені стабілізували тиск, і потім йшов в парламент. Там просто гріх, і сюди, грішок, і сюди. І диме. Розумний. А скільки йому вже? 5 років. І цей фарбований лис. Красиво. Виявився не голубим бульдогом, а фарбованим. Але який він але від того я його менше не люблю. А я дивлюся, що воно за п'ятна. Ага. Кажу, слиш, помить собаку треба. П'ятна якісь на ньому появились. А воно виявляється, що це п'ятна природні. В мене взагалі 10 собачок. Ми недавно взяли дворняшку ще одну. Я дуже їх люблю. І, кстати, я дворняг люблю не менше, ніж породисти. А вони ж розумні. Ну, вони класні. Вони шикарні, одні і другі. Вони всі класні. Угу. Да, моє сонце? Так, а що він тут бігає, як ліщів? Ви не боїтеся? Ви щось ні, даєте? Ми, по-перше, їх обробляємо, по-друге, перевіряємо. Ну, це красивий горішок. На честь Комсомольська бившого цього. Він же був горішній плавній. На честь горішніх плавень назвали горіха. На честь декомунізації Комсомольська. От, щоб жителі Комсомольська знали, що їхнє місто завжди в моєму серці. Тому що як тільки горіха бачу, зразу згадую горішні плавні. А в нього якийсь тренер, гляньте, він розумний. Як в нього тренера, я в нього тренер. А тепер скажіть мені, як журналіст журналісту, яке б запитання ви поставили своїм політичним опонентам сьогодні? Коли вони підуть? Але ви знаєте, звідки з політики своїми ногами не виходять, як ви знаєте? Ну, тоді ми їх винесемо. Винесете? На вилах. Народ винесе. Через вибори. Кращі вибори, ніж революції. Сьогодні в вашому житті є людина, на яку ви оглядаєтеся, чия думка вам цікава і досі? Хто це? Із діючих політиків? Так, да, такі люди є. Я знаю, мені пощастило, мені пощастило знати людей, які унікальні в цій країні своїми знаннями, своєю життєвою філософією, своїми принципами. І я в них учуся. Я в них вчуся. От в журналістиці хто був вашим наставником? В журналістиці в мене їх кілька було. Валік Авдієнко, газета «Молода гвардія», Анатолій Туркеня, це радіожурналіст. Діма Пономарчук, це колишній прес-секретар Чорновола, а я його знаю з 90-го року, Діма помер, на жаль. Борис Хожай, це мій перший редактор газети «Комуністична праця» на Борзнячині. Це всі ті люди, які мене учили і чогось додавали. Років через 10, як собі уявляєте своє життя? Я не знаю, Господь вирішує, де ми будемо. По-перше, дай Бог дожити, бо сьогодні ви бачите, живеш, у мене стільки знайомих, на жаль. А ви перехворіли коронавірусом? Ні, я не хворів, слава Богу, і ніхто. У мене донька хворіла, мама, слава Богу, ні. І я їй сказав, мама, ти або вакцинуйся, у тебе дві дороги, або вакцина, або захворіти. А якщо, не дай Бог, ти захворієш, то є одна дорога на кладбище. Тому що то давлення, то діабет, тому, бо вона не хотіла вакцинуватися. Я їй сказав дуже жорстко. Я визнаю, що це було жорстко, але в мене не було іншого варіанту. Бо коли я їй запропонував вакцинуватися, вона ні, я не хочу. Кажу, мама, а дивися, за минулу добу померло 400 людей. Як ти думаєш, якщо їх воскресить
і запитати, ви готові в колодці? Щоб вони відповіли. Я думаю, що вони готові в колодці ослиною мочою, аби тільки залишитися живими. Тому дивись, я ніколи собі не пробачу, що якщо з тобою що станеться, ти помреш, я тебе не переконав вколоти вакцину. Тому давай, не, щоб я не брав цей гріх на душу, бігом колоць. І вона вкололася. А ви? І я вкололася. Два дні тому отримав другу дозу. Ковішилд. Мене питають, якою вакциною? Народною, ковішилдом, не всіми цими файзерами контрабандними. Та ви ж могли собі дозволити вже почекати і вколотися? Міг. Для чого? Не хочу. Дивіться, міг би поїхати кудись, там в Еміратах кололи, в Ізраїлі ще десь кололи. Я не хочу цього. Я багато собі чого можу дозволити. І про це, наприклад, мало хто знатиме. Да? Но я кожен ранок на себе дивлюсь в зеркало. От я хочу на себе в зеркало дивитися, щоб мені не стидно себе було бачити в зеркалі. Тому що ви можете не знати, що я десь контрабандно чимось уколовся. Ну я ж то знаю, і серце моє знає. І коли ти дивишся на себе в зеркало, тобі ж соромно стає. Я не хочу дивитися на себе в зеркало і червоніти перед самим собою. Забобонна ви людина, ви вірите в якісь прикмети? Так, дуже відносно. Ну, в що вірите? Ну, в що вірю. От через порог там, типа, передавати не, да, передавати не можна. Мій помічник каже, що це забобони. Так. До речі, ви знаєте, звідки історія, чому через порог передавати не можна? Наші предки, слав'яни, ще в дохристиянський період на порозі ховали своїх батьків. Так. Які охороняли, типа, ці батьки охороняють від злих духів, щоб не потрапляли в хату. Ну, я мало вірю в ці забобони. 13-те число не боюся. Є країни, де 13-го числа взагалі ні в ліфті немає, ні номерів будинків немає, нічого немає. Мене в цьому плані... Ну, ви ж таки на куражі, ви, мені здається, випробовуєте долю весь час, хіба ні? Чи доля мене випробовує? Хто кого випробовує? А є речі, яких ви реально боїтеся? Старості боїтеся? Ні, я боюся бідної старості. Тому що коли я дивлюся на цих людей, які все життя чесно пропрацювали, а потім бомжують, я не хотів би так зустріти свою старість. Чого я боюся? Я боюсь літаками літати. Та ви що? Чому? Ну, я не знаю. Коли оце труса, оця зона турбулентності, мені треба випити. Я коли вип'ю, тоді розслабляюся. В мене були кілька разів історії, коли так трусило ті літаки, що я вже прощався з життям. Було таке. Слава Богу, говоримо. Але боюся, літати боюсь. Но часто літаю, при цьому часто літаю. Боюся, але літаю. Як кажуть, хочеш, не хочеш, треба. Ваша старша донька, вона вже студентка чи вона закінчила? Да, вона вчиться у Київському університеті, лінгвіст, іспанська мова. Буде перекладачем? Вона зараз працює перекладачем англійської. Вона з дитинства, це спасибо Росіті, молодець. Росік прекрасно знає англійську, і мала прекрасно знає англійську. Здала за нього 196 балів по-англійськи. І вона зараз, їй 18 років, вона заробляє як перекладач. По 1,5-2 тисячі доларів у місяць на перекладач англійський. На переклад, вона не поїхала в якийсь іноземний вуз? Чому? Ні. Колись хотіли, коли вона вчилася в школі. Росіта хотіла її кудись в Канаду, в яку школу. Я сказав ні. Чому? Ну, тому що потім писатиму, дочка Ляшка в Канаді, в Швейцарії, ще десь. А сьогодні, ви знаєте, я шкодую. Нашим дітям не треба нічого. Ні гроші, ні будинки, ні земля. Нашим дітям, якщо ми нормальні батьки, ми повинні дати головне – знання, освіту. От коли ти даєш їм освіту, тоді це те, що годуватиме їх все життя. Коли ти збираєш гроші, я знаю людей, дуже багатих людей, які все життя збирали гроші, сьогодні їхні діти ці гроші програють за одну ніч в казино. І потім ці люди мені плачуться, що йолки-палки, я все життя заробляв, а мій син сьогодні все це програє. Все це прахом піде. І гроші, і майно, і все інше. Освіта, знання. І тому я шкодую, що я не підтримав тоді Росіту, не відправив дитину вчитися кудись за кордон. Можливо, коли малий виросте, я це зроблю. Дивіться, я все комплексую, хто що скаже, хто що подумає, а як подивляться. Це є така слабкість у мене, як у політика. А насправді треба робити те, що треба робити.
а не звертати увагу, хто що скаже, хто що подумає. Тому що байдуже, ніхто не задає, хто що вчора казав і писав. Ну, не скажіть, це насправді у вас трошечки говорить образа про те, що ви не відправили дитину, ну, тому що не мали можливості. Тому що, дійсно, я колись говорила з Борисом Німцовим, його дочка навчалася в Америці, він казав, мені навіть соромно було признатися комусь, тому що я ж російський політик, державний службовець, а моя дитина десь там в Америці. Це говорить про те, що ви все ж таки справжній політик, а не позерики. Ні, так і я ж вам і говорю. Але оця образа, що 13 років ви в політиці, а ж раптом виборець вирішив змінити вашу долю, так? А це важко сьогодні вам і досі вибачити вашому виборцю? Ні, дивіться, по-перше, я, якщо їй сказати, відверто ображався, то дуже мало. Так. Хемінгуей писав, да? You can get more values from a bottle of wine than from all the books of the world. Так. Що в бутилці вина ти можеш знайти всі багатства, ніж в усіх книжках. Тобто, насправді, я не ображаюся. Дуже короткий період був. Це життя. Коли ти хочеш перемагати, ти повинен програвати. Ти не можеш відчути смак перемоги, якщо ти не відчуваєш горіч поразки, якщо ти не відчуваєш між ними різницю. Програти – це в тому числі і можливість побачити, хто є поряд з тобою. Програти – це в тому числі і можливість оцінити себе і свої можливості. Не страшно падати. Страшно, коли людина не піднімається, коли опускає руки і здається. Оце страшно. А падати – це нормальне життя. В кожному житті бувають і падіння, і злети, і так далі. Я така ж людина. Я і падати, і падаю, і багато разів падав. Але я кожен раз після того, як падаю, піднімався. Да, ну, а бачите, ви Хемінгуея згадали, а я вам цитатую на цитату. У Фолкнера була така фраза, «Важно не вистояти, а восторжествовать» в російському перекладі, так вона звучить. Тому я вам бажаю не просто встояти, а дійсно таке піднесення відчути над своїми політичними опонентами, тому що, мені здається, ви пройшли тернистий шлях, і ця життєва мудрість, вона вам допоможе в наступному, мені здається, реалізувати свої політичні амбіції. Я вам дякую. Дивіться, я зараз учу англійську мову. Так. На жаль, в інтернатах. У вас же тепер багато вільного часу. Да, і це ще один плюс. Так. До повернення в парламент. Я, до речі, в парламент сказав, дивіться, скільки там, 2 роки вже пройшло, як я програв, я ні разу там не був. Я сказав, що я не зайду в парламент. Тому що коли я дивлюсь на цих бивших депутатів, яких швондіри там по цих кулуарах за поли піджака дьоргають, що то просять, це настільки принизливо, це настільки... Ти ж депутат, веди себе достойно. А вони, розумієте, цим живуть, вони не можуть чогось іншого знайти, і вони так готові оце бігати за кимось там, за 5-ми помічниками. Ну, не будемо забувати, ви ж все ж таки були в п'ятірці лідерів, ви ж були перший ешелон український. Да, тому я і говорю, що я ніколи не зайду з чорного входу в парламент, тільки з центрального. Угу. Або як лідер парламентської фракції партії, або як президент для складення присяги. А сьогодні в мене є можливість, в тому числі, вчити англійську, тому що, на жаль, у сільських інтернатах її не вчили. Так я хочу вам сказати, що в аеропорту Дубаї висить отакий лозунг шейха Мухаммеда їхнього. Там сказано, в лексиконі лідера немає слова неможливо. Сильна воля і бажання здолаються. От так само в мене. У мене немає слова неможливо. Я точно знаю, що всі наші перемоги попереду. Ну, не втрачайте цієї віри. А головна моя перемога, вона була в минулому році народження мого прекрасного сина. Ну, і тут не варто зупинятися. І да, я Росіту, я хочу, щоб вона вас почула. Я теж кажу, Росіта, в програмі Радикальної партії написано, кожна сім'я, 5 дітей. У нас з тобою 2. Я як лідер маю реалізовувати програму. Ти як подруга лідера. І дружина, і подруга, і все інше. Помагай мені реалізовувати. Дякую. Ми над цим зараз працюємо. Дякую, Олеже.